вони палають краще за газ. Ні, газу. У Житомирі на ганку облгазу мітингувальники вогнем стратили платіжки за транспортування блакитного палива. Стрілянина у Харкові з пораненим та за участі поліцейських. От пуля. Хто кого переїхав нібито під час випробування автівки та чому копи відкрили вогонь. Таксистсько-сексистські розбірки. Жінки хочуть і можуть працювати за кермом, натомість власне право на роботу у таксі їм доводиться вибивати кулаками. Четвер, 13 лютого, 18:15, саме тепер в українській столиці справа проти беркутів-убивць Небесної Сотні. Схоже, що геть розвалюється. Опорні лікарні їх визначили в Україні, та чи реально до них домчати у разі негайної потреби, та оголене піке. З пілона просто на підлогу, але там майстерність точно перемогла. Добрий вечір, спецскор. Мить тому стартував на 2+2 з повідомленнями, що незаперечно варті вашої уваги. Вибухівка просто у підвалі житлового будинку. У Білій церкві на Київщині мешканці однієї з 5 поверхівок виявили пакунок з тротилом. Правоохоронцям уже вдалося встановити, що тротил належав покійному нині жителю цього ж дому. Аварійники відімкнули у споруді газ, а всіх людей мерщій евакуювали. Загалом спецоперація тривала близько 2 годин. Нині всі мешканці повертаються додому. Ніхто, запевняють надзвичайники, нібито не постраждав. Знайдений тротил забрали вибухотехніки, його мають дослідити, а згодом утилізувати. Він розповсюджується планетою і вбиває землян уже з геометричною прогресією. 15 тисяч інфікованих. І це лише упродовж останньої доби. Саме з такою швидкістю коронавірус нині шириться Китаєм. Загалом на планеті зараження лабораторно підтвердили у понад 60 тисяч людей. За останніми даними, коронавірус забрав уже більше як 1360 життів і 245 лише упродовж останньої доби. Водночас дата евакуації українців із Піднебесної залишається відкритою і невідомою, адже, як запевняють, в уряді шукають можливість зробити все без ризиків занести інфекцію в Україну. В ураженому коронавірусом регіоні в умовах суворого карантину тим часом чекають на виїзд десятки наших співгромадян. Останні подробиці про життя в умовах карантину вони розповіли Катерині Федорченко. Я не збираюся літати з Китаю, тому що моя невеста Роксен не может улететь сейчас домой. Ее правительство пока не назначило дату эвакуации. Киянин Юрій не зводить погляду із коханої Роксен і на камеру хизується обручкою, яку подарував на заручини перед Новим роком. Пара живе в охопленому епідемією Ухані, та покинути небезпечне місто разом вони не можуть. Хлопець – українець, дівчина – громадянка Південної Африки. Ми готові на всі 100% к сімейній житті. І сподіваюся, що к нашій даті свадьби границя Ухані відкриється, і ми спокійно зможемо летіти домой. Коли саме відбудеться евакуація десятків українців з Ухані, досі невідомо. В уряді запевняють, що це питання кількох днів. Залишаються наші співвітчизники і на заблокованому поблизу Японії лайнері. Там зафіксували вже 218 випадків захворювання, 44 лише за останню добу. В українському посольстві в Японії розповідають ТСН, інформації, що серед нових інфікованих є українці, наразі немає. А ті двоє наших співвітчизників, членів екіпажу судна, у яких раніше діагностували коронавірус, у гарному стані і починають одужувати. Ми сьогодні були в лікарні, де перебуває один із наших громадян. То нам сказали, що стан українця покращився. Якщо аналізи будуть хороші, то я думаю, що обоє вони вже зможуть вийти з лікарень. Японські чиновники проводять спеціальне тестування для пасажирів, яким понад 80 років. Тих, хто живе у каюті без вікон чи має проблеми зі здоров'ям, їм може пощастити, вже завтра покинуть лайнер.
Ті, чий результат тестів був негативним, можуть почати висадку і зупинитися у закладах, підготовлених урядом. У самому Китаї ситуація стає критичнішою з кожним днем. Про це принаймні може свідчити нова мобілізація військових. Понад 2,5 тисячі армійців відправила влада до охопленого вірусом Уханя. Чесно кажучи, ми всі тут віримо, що як армійці ми маємо бути там, де найбільше потрібні. Серед бійців і оцей – єдиний, кому коронавірус не страшний. Цього робота сконструювали у Шанхаї, щоб виконував найнебезпечнішу місію – дезінфекцію палат. Смертність від коронавірусу за останню добу зросла на третину. З 60 тисяч інфікованих померло 1370. Одужав кожен шостий. Оксана Ткаченко, Катерина Федорченко, Спецкор, 2+2. Міністерство закордонних справ України підтвердило загибель 7 наших громадян у нічній аварії у Росії. Вона сталася у Псковській області. Мікроавтобус з українською реєстрацією зіштовхнувся там з фурою на білоруських номерах. Двоє людей, українець і білорус, в аварії вижили, їх забрали до лікарні у стані середньої тяжкості. Лікарі кажуть, життя пацієнтів поза загрозою. Але українські дипломати відзначають, що кількість загиблих може бути більшою, адже неупізнаним залишається ще один загиблий. Російські ЗМІ причиною аварії називають те, що водій мікроавтобуса не розрахував дистанцію під час обгону. У нас попередня інформація, що є одне тіло неопізнане, хто він, невідомо. Тобто у нас є офіційне повідомлення, що 7 загинуло, 8 в лікарні. Заочне засудження екс-беркутівців, яких обвинувачують у масових розстрілах на Майдані, неможливе, принаймні поки що. Для цього потрібні зміни в законодавстві. Таке нині заявили у Генпрокуратурі. 4,5 тисячі томів майданівських справ передають до новоствореного відділу Державного бюро розслідувань. Слідчі ДБР уже взялися перевіряти факти переслідування активістів суддями та правоохоронцями під час Революції Гідності. Розгляд же справи про масові розстріли у суді поновиться 17 березня. 2 з 5 екс-беркутівців після нещодавнього обміну полоненими, якщо знаєте, повернулися в Україну і потенційно можуть брати участь у судових засіданнях. Проте без решти обвинувачених досліджувати докази у справі, твердять у ГПУ, неможливо. Однак сторона обвинувачення запевняє, що має план, як продовжити слухання. Неможливо рухатись далі, по суті. Тобто досліджувати докази, ви це певно маєте на увазі. Да? Водночас є механізми, прописані в законодавстві, що робити в тих випадках, коли частина обвинувачених з'явилась, а частина обвинувачених не з'являється. Тобто, якщо я зараз почну говорити, які у нас плани, як і що може бути, а чого не може бути, це буде розкриття стратегії. Стрілянина у Харкові є поранений. Все сталося над ранок в одному зі спальних районів міста. В мережу потрапили кадри, зняті потерпілими. Свідки ж твердять, що бачили, як у полі компанія з 3 хлопців випробовувала автомобіль. Це помітив патрульний екіпаж. Копи нібито запідозрили, що водій за кермом п'яний, і наказали усім вийти із салону. А коли ті не послухались, патрульні відкрили вогонь. Втім, у прокуратурі оприлюднили свою версію подій. Кажуть, копи приїхали на виклик, аби вгамувати п'яну компанію. На зауваження молодики нібито не реагували, сіли у авто та чкурнули геть. Аби зупинити машину, патрульний зробив 3 постріли. 2 кулі поцілили у пасажира на задньому сидінні, але автівку копам зупинити так і не вдалося. Її знайшли згодом біля лікарні. Саме туди компанія привезла 32-річного потерпілого. Чоловіка вже прооперували, стан його, запевняють медики, дуже тяжкий. От пуля, от вторая дырка в сиденье, куртка в крові, от отверстие. Українські катери, російський бойовий гелікоптер розстрілював бронебійними снарядами. Стали відомі подробиці атаки московитів на українські катери у листопаді 2018-го. Зокрема, величезна пробоїна у бронекатері «Бердянськ» від автоматичної гармати російського вертольота К-52. Про це сьогодні у Відні на форумі ОБСЄ заявив представник України Ігор Лосовський. Те, що снаряди були випущені саме з гелікоптера, підтвердила балістична експертиза. Її провели одразу після повернення з полону захоплених катерів та буксира до порту Очаків. Як нещодавно заявляв командувач ВМС України Ігор Воронченко, експертам вдалося відшукати навіть осколки снарядів, що влучили в Бердянськ. Нагадаю, росіяни атакували нашу корабельну групу 25 листопада 2018-го при спробі пройти Керченською протокою до Азовського моря. Порушуючи всі міжнародні норми, окупанти тоді заблокували прохід, а потім ще й таранили буксир Яникапу
переслідували катери у відкритому морі і, застосувавши зброю, аби їх зупинити, зрештою захопили команду у полон. Під час цього захоплення постраждали кілька наших моряків. Під вигаданими звинуваченнями українців протримали у полоні 10 місяців. Смолоскип із нарахувань. Геть несправедливих, вирішили містяни у Житомирі і влаштували показову страту платіжок за транспортування газу. Ні газовому терору! Ні газовому терору! Під будівлею обласного газопостачального підприємства зібралося близько сотні людей. Мітингарі вимагали скасувати оплату за послугу транспортування блакитного палива. На знак протесту проти нововведення люди підкотили діжку, накидали туди папірців із розрахунками і показово усе підпалили. А ще свої вимоги передали керівництву Житомиргазу. Проте там відповіли, зовсім не розуміють змісту претензій. Мовляв, вони геть ні до чого, бо рішення про нарахування тарифу на транспортування приймала Нацкомісія з регулювання у сфері енергетики. Тож пікетувальникам порадили звертатися туди. Ті мережі, які прокладалися, то були за людські гроші. А при чому тут Житомиргаз чи інші наші відомі олігархи? Ми не розуміємо, чому саме під акціонерне товариство Житомиргаз прийшли протестуючі. Всі рішення, які приймаються щодо розділення платіжок, були здійснені Національною комісією, що здійснює регулювання у сфері енергетики та комунальних послуг. Троє людей травмувалися, 5 автівок вщент розбиті. Надвечір середи в Одесі легковик підрізав іншу машину, відкинувши її на мікроавтобус. Дісталося і двом автівкам, що спокійно собі стояли на узбіччі. Момент зіткнення зафіксували камери спостереження. На кадрах добре видно, як перекидається і на бік, і летить дорогою мікроавтобус. У водія буса серйозні травми. Окрім нього, у шпиталі ще двоє учасників ДТП. Причини аварії дотепер встановлює поліція. З океанічних хвиль на лікарняне ліжко океан нокаутував професійного серфера, учасника екстремальних змагань у португальському Назаре. Просто над головою Алекса Ботельо фактично зійшлися дві хвилі. Встояти на дошці його шанси були відверто мізерні, тож спортсмен пішов під воду. А коли не випірнув на порятунок, йому кинувся напарник по команді. Однак наблизитися до товариша не зміг, бурхлива вода не підпускала спортсмена до порожньої вже дошки Ботельо. Однак зрештою саме серф і врятував Алекса, викинувши його на берег саме до бригади медиків. Непритомного серфера доправили до лікарні, нині його стан медики називають стабільним. Правоохоронці в столиці порушили провадження проти озброєного водія-утікача. Його напередодні зі стріляниною і гонитвою затримали київські спецпризначенці. Вони зупинили позашляховик на грузинських номерах за порушення правил дорожнього руху. Кермувальник під час спілкування нервувався. У салоні копи побачили пістолет. Тоді ж водій натиснув на газ і почав тікати. Один із правоохоронців устиг застрибнути усередину своєї автівки і намагався зупинити кермувальника-утікача. Лише коли поліція обстріляла колеса, водій зупинився. Його затримали. Це громадянин іншої країни. У мережі повідомляють, що саме цього чоловіка нібито шукали місяць тому за крадіжку у супермаркеті. Стриптизерка, вочевидь, професіоналка, адже виробляла трюки на 6-метровому пілоні. Зненацька упала з висоти, чим не на жарт переполохала поціновувачів оголеного танцю. Але здивуванню публіки не було меж, коли після секундної паузи панянка вже на підлозі продовжила запальні рухи. Те діло було під час шоу-програми в американському Далласі. Дівчина впала з пілона і обличчям просто врізалася у підлогу. Та навіть таке болюче падіння не змусило танцівницю зупинитися. Вона продовжила виконання програми. Хіба що трохи змінила сценарій. Замість акробатичних елементів стриптизерка чимдуж почала витанцьовувати тверк. Хтось із глядачів не пошкодував навіть цілої жмені грошей і кинув купюри на сцену. Натомість у соцмережах користувачі переважно цікавляться здоров'ям виконавиці. Отже, звуть дівчину Скай. Після падіння вона зламала щелепу і вибила кілька зубів. Їй вже зробили операцію, тому певний час вона таки не зможе танцювати. Замість салону краси – салон масажу.
інтимного. Саме такий заклад втіхи працює у самому центрі Луцька. Журналісти місцевого телеканалу посеред ночі навідалися до салону не як клієнти, але винятково з дослідницькою метою, аби зрозуміти, які саме послуги там надають. Однак, забачивши камери, тікали стрімголов і працівники, і клієнти. Що ж то за диво салони, чи знає про нього поліція, з'ясовувала Тетяна Хомич. Дівчата закривають обличчя і просто у халатах тікають на вулицю. Ці кадри оприлюднили луцькі журналісти. Вирішили з камерою зайти начебто у масажний салон. Але їх посеред ночі тут явно не очікували. Вийдіть, будь ласка, ми вже охорону визвали. Чому дівчата тікали від журналістів, якщо масажний салон працює легально, намагаємось з'ясувати наступного дня. На сайті пише, що салон працює цілодобово, однак сьогодні тут зачинено. На вітрині вивіска «Ми працюємо, а ви насолоджуєтеся». Клієнтам тут пропонують манікюр, педикюр, жодного слова про еретичний масаж. А от на сайті салону інформації значно більше. І вона тут пікантна. Прайс десятками видів масажу, назви одна за одну гарячіші. Приміром, тут можна погратися з медсестрою чи суворою вчителькою. І масажисток може бути одночасно кілька. Навіть імена є – Аня, Настя, Яна та Аліна. На сайті багато розписано про послуги, які надаються у салоні. Однак інформації, де він розміщується, немає. Але є два телефони, куди ми зараз зателефонуємо. У ролі клієнта оператор слухавку піднімає жінка. Називає адресу, де ми побували. Розцінки, види масажів. Каже, інтимних послуг не надають. Робить вам класичний масаж, боді-масаж. Боді-масаж – це є тілом по тілу. Виводить вас до розслаблення. Яке саме розслаблення мається на увазі, знає ось цей чоловік. Він побував у салоні кілька днів тому. Обличчя просить не показувати. Масажує спочатку руками, ось, потім в хід йдуть вже груди, потім сідниці. Бере рукою і починає, ну, скажімо так, надавати такі більш інтимні послуги. Саме після таких розповідей місцеві журналісти навідалися у салон з камерами. Після побаченого викликали поліцію. Мене немає ухвали суду. За фактом надання інтимних послуг слідчі відкрили кримінальне провадження. Мова йде про створення, утримання місць розпусти і звірництво. Наразі проводиться досудове розслідування. Але кажуть, це провадження не перше. За цією ж статтею стосовно цього ж закладу справу 3 роки тому відкрили. І закрили, бо підозри не підтвердилися. Та й зараз, хоча двері у салон зачинені, заклад працює. Нашому оператору, який домовився про масаж, пропонують передзвонити за півгодини до приїзду. Тетяна Хомич, Віктор Макаревич, Луцьк, Спецкор, 2+2. Таксистсько-сексистські розбірки. У Мексиці спроба жінок заявити, що їм не дають працювати у службі таксі, натомість сексуально домагаються і залякують, вилилась у масове побоїще. Десяток жінок зібрали пресу, аби заявити про утиски і домагання з боку керівництва компанії-перевізника. Та за кілька хвилин підтягнулася зграя їхніх опонентів. За 2 десятки жінок і чоловіків, озброєних дерев'яними та металевими палицями. Спершу вони лише обмінювалися словесними образами, потім жінки почали штовхатися. До шарпанини, ясна річ, доєдналися і чоловіки, у хід пішли кийки. Бійка сталася на території аеропорту Мехіко, тож розбороняла забіяк Служба безпеки аеропорту. Про потерпілих наразі інформації не було. Бідні та, очевидь, голодні. В Одесі розгорівся неабиякий скандал за участю правоохоронців. Під час обшуку на підприємстві, де працюють незрячі, вони поцупили речі працівників та без їхнього дозволу з'їли обід. Але пізно помітили, що усе зафільмувала камера спостереження, а згодом те шокуюче кіно з'явилося у мережі. За негідну поведінку копи відсторонили від роботи, а їхнє керівництво, каже Сергій Осадчук, заходилося провести службову перевірку не без участі слідчих ДБР. Так, що мені ще можна? Кабанка у мене є. Чайчик є. А ще включить. Давай, я готов. Баска ваша, шарманку!
Це веселяться і танцюють не підлітки, залишені без нагляду. Це дипломовані офіцери, співробітники Київського райвідділу поліції Одеси. На завданні не шпорять по кімнаті, забирають, що бачать, і їдять. Перекуси, які принесли собі на роботу незрячі працівники. Ані нас не обійдеться, що ми пограли? Це буде сильно якраз. На це підприємство, де люди з інвалідністю позору збирають пластикові пломби, правоохоронці прийшли з обшуком. Перевіряли підозри, що тут нібито виготовляють нелегальну продукцію. Але, кажуть тут, на дозвільні документи навіть не глянули. От у нас є патент, є номер патента, подивіться, реакція ноль. Постанову не дали, не вручили ніякі документи, навіть коли все описали імущество, відмовились нам віддавати. В общем, ну, тобто, робили, що хотіли. Обшук тривав 22 години. Слідчим нудно, тож розважають себе як можуть. І як можуть, тамують голод. А вони нас не обійдуться, що ми пограли? Це буде сильно якраз. Молоді правоохоронці, сміючись, набивають свої кишені і сумки. Дівчина ховає скотч, чоловіки забирають пачку офісного паперу, плоскогубці та навіть пакети для сміття. Не одразу помічають, що їх фільмує камера. Згодом виявилось, що вона пише і звук. От тільки більшу частину їхнього спілкування в ефір давати не можна, бо розмовляють копи переважно матюками. Блядь, у них навіть цвіточки є, садоводи, блядь. Тут камер, ні? Є садо. Ми думали, смотрели. А в цей час камера у виробничому цеху знімає чоловіків, що намагаються зламати станки. Пізніше устаткування та усю готову продукцію вивезли невідомому напрямку. Серед людей, які прийшли з правоохоронцями, представники підприємства упізнали своїх конкурентів. На обыски, при обыске, я ще задав слідувателю, що здесь роблять сотрудники конкуруючої організації. Тобто сотрудники конкуруючої організації знімали наше обладнання, ломиком виламували там щось в термопласті, форму пытались зняти. Завод уже півмісяця не працює, а тиждень тому тут отримали рішення суду, що обшуки проводились незаконно. Правоохоронців зобов'язали все повернути, але ті досі не зробили цього. Тепер їхні дії розслідує прокуратура. Кваліфікували попередні їх дії вчинення таємного викрадення майна. Передано для проведення розслідування подальшого територіальному управлінню Державного бюро розслідувань. Хочу наголосити, що керівництво Одеської поліції не має наміру приховувати подібні факти чи миритися з працівниками, які своїми вчинками ганьблять звання офіцера поліції. Керівництво поліції також звертатиметься до ДБР, а поки ж проводить свою внутрішню службову перевірку. Поки вона триває, поліцейських, які засвітилися на камерах, відсторонили від служби. Сергій Осадчук, Сергій Галенюк, Одеса, спецкор 2+2. Очікування вогняної бурі на передовій та стрімкіший заблискавку формулічна стайня Астон Мартін презентувала власне диво. Як воно виглядає, побачите на власні очі. Далі у спецкорі. Залишайтеся з нами. Міни ворожі на Луганщині, стрілецькі атаки кремлівських загарбників біля узбережжя Азова. Поки політики у дорогих костюмах розмірковують про розведення й осінні вибори, на Донбасі триває війна без жодного натяку на тишу. У стайні заміна. Астон Мартін презентував неймовірний новий болід. RB-16 зі старим двигуном та фантастичною аеродинамікою. Саме він боротиметься за чемпіонство у цьогорічній битві королівської формули. Після багатьох діб запеклих боїв українські захисники під Авдіївкою нарешті отримали трохи перепочинку. Ворог, кажуть, наші армійці практично не стріляє в останні години, але саме це й почало насторожувати наших воїнів. Військові припускають, що це може бути підготовкою до нового загострення на передовій. Остале перемир'я, тутешні загартовані боями українські воїни віри наймуть і теж готуються переконливо придушувати ворожі провокації. З Донеччини репортаж Олександра Загородного. Лісовою доріжкою військові ведуть нас у святі місця. Дубовий ліс, потічок, велична церква. Райська місцина, якби ж тільки не було війни. Під час жахливих обстрілів військові інстинктивно шукали прихисток у недобудованому храмі, але кілька снарядів влучили і в нього. Єдине вціліле місце на весь ліс – ось ця маленька капличка. Можливо, тому, що вже була освячена. Вона одна така, що нічого не розрушило тут. Снаряді не попали, так? Да. Хоч і літало, ось, бачите, скільки.
Від каплички ми вирушаємо до самої лінії зіткнення. Тут все близько. На одному горбочку українські військові, за виярком уже бойовики. Але ті зачаїлися. Уже кілька днів не стріляють. Це й насторожує досвідченого бійця на псевдо Іхтіандр. Тут два варіанти. Либо там проходить у них зараз ротація, либо, може, зв'язано з тим, що вони... Некоторе время вже получали від нас. Іхтіандр з гіркотою в голосі розповідає, цієї зими вони вже втратили молодого бійця. Ворожа куля війшла йому трохи вище ока. Раніше він і сам отримав поранення на цих позиціях. Тому у мирний норов противника не вірить і просить підлеглих не зводити очей з його позицій. Після ротації ворог завжди починає стріляти. А це вже сусідня позиція. Вона має кумедну назву «Бегемотики». Вояк на псевдокок пояснює, просто тут службу несуть не молоді хлопці, а переважно досвідчені і не надто ході дядьки. Вони тут усі друзі. Кок пригадує, вже майже кожен з них планував кинути цю війну, поїхати додому і жити мирним життям. Але усі вони повертаються. День-два там, а все. Потім все одно обратно до своїх хочеться сюди. Просто тягне на так вас? Ну так, ну тут всі вон. Уже не перший год же ж місті. Поки ворог не стріляє, найстарший боєць на псевдо батя на кухні може спокійно приготувати фірмову страву – тушковану капусту з кетчупом. Якщо ворог дозволить, то вони сьогодні ще й повечеряють усі разом. У цій райській місцині, неподалік недобудованої церкви. З Донецької області Олександр Загородний, Влад Жоренко та Олег Хусенко. Спецкор 2+2. Автомобільна стайна Aston Martin презентувала новий болід, який змагатиметься за чемпіонський кубок першої формули вже за рік винятково під власним брендом. Спочатку британці провели презентацію свого спорткара у соцмережі, а згодом, аби задовольнити, підігріти інтерес вболівальників, продемонстрували, на що здатен їхній Aston Martin RB16 вже й на гоночному трекові. Болід зберіг традиційні кольори – червоний, жовтий та чорний. Головна відмінність від минулорічної моделі, зізнаються розробники, геть не у двигуні. Конструктори зробили ставку на поліпшення аеродинаміки і створили безліч отворів у носовому оптичнику, аби Aston 16 став іще швидшим. У кокпітах оновлених болідів, так само, як і в минулому сезоні, пілотуватимуть нідерландець Макс Ферстапен та представник Таїланду Алекс Елбон. До речі, якщо знаєте, через спалах коронавірусу Міжнародна автомобільна федерація ухвалила рішення перенести етап чемпіонату Формули-1 Гран-прі Макао, який мав би відбутися з 17 по 19 квітня у Шанхаї, на пізніші дати. В Україні визначили 212 опорних лікарень. Це медичні заклади. Пацієнти будуть отримувати основні медичні послуги та екстрену допомогу. Головна умова – шлях до шпиталю має займати не більше, як годину. Однак вже зрозуміло, що хворі з віддалених сіл по розбитих дорогах не зможуть вчасно діставатися до медзакладів. Чи буде працювати принцип «гроші ходять за пацієнтом», коли пацієнт не може дістатися лікарні, Ірина Маркевич ретельно дослідила. Олена вчетверте готується стати мамою. Вона живе у віддаленому селі на Сумщині, майже на кордоні з Росією. Трьох дітей народжувала в районній лікарні у Ямполі. За середні, поки возле больниці приїхали, мені вже й води отошли. Народити тут четверту дитину Олена не зможе. З 1 квітня відділення закривається. У нас не вистачає обладнання, в нас не вистачає персоналу. На все відділення у них зараз одна породілля. Нас люблять парки строїти, нас люблять брусчаточку лежить. Больницю нас не люблять, ніхто уважує. З обладнання. Знання раритети приймати пологи тут просто небезпечно для мами і дитини. За минулий рік у нас було 67 пологів. Увесь персонал уже написав заяву на звільнення. Нас попередили про те, що ми з 1 квітня будемо звільнені. Далі ніякої долі нам ніхто не поки що не сказав. Розгублені і у дитячому відділенні. Якщо це буде в плані денного стаціонару, що робити вночі? Куди везти цих дітей? Як буде працювати медзаклад з 1 квітня, не зрозуміло. Отримувати величезну лікарню дорого і складно. Десятиліттями сюди майже не купували обладнання. Ось застарілий УЗД-апарат і той гуманітарна допомога з Німеччини. 2004 року випуску. Значить, тут нема доплера. І підключити до цього апарата доплер неможливо. Очільниця району каже, лікарню збережуть, але пакет послуг значно обмежить. Жителі навіть виходили на масштабний пікет.
і зараз не перестають обурюватися. Не дай Бог закриється больниця, нам все, гаплик усім. Щоб не був гаплик, уряд пропонує українцям отримувати медичну допомогу в опорних лікарнях. Їх 212, від 6 до 15 на область, залежно від кількості населення. Основні вимоги – мінімальна смертність за останні 2 роки і шлях доїзду не має перевищувати годину. Олені народжувати доведеться вже в опорній лікарні, але як туди доїхати, жінка не знає. Там яма на ямі. Сьогодні ми долаємо цей шлях на своєму авто. За нормативами, пацієнт до опорної лікарні має дістатися за годину. Ми зараз знаходимося в селищі Марчихіна-Буде і звідси вирушаємо до міста Шостки. Я вмикаю таймер, аби зрозуміти, скільки часу нам знадобиться, аби доїхати до опорної лікарні. У водія завдання – доїхати якомога швидше, але як розігнатися, коли дороги просто немає? Машини перекочуються з ями в яму, повністю гальмують, щоб не залишитися без коліс. Майже 1,5 години ми їхали до лікарні в Шостці. І це ми їхали не з найвіддаленішого села, каже головний лікар. Саме віддалений від нас. Там більше 100 кілометрів відстань. Це біля 2 годин по цим дорогам. Дороги треба робити однозначно, тому що ми не зможемо якісно давати медичну допомогу, якщо для нас не будуть створені умови. Наприклад, умови для пологів у Шостці є. Сюди і зараз з'їжджаються породілі з усіх сусідніх районів. Зараз народжує 4 жінки. З мішкою. В опорних лікарнях будуть надавати основні медичні послуги, за які сплатить Національна служба здоров'я. Навантаження на кишеню пацієнта має зменшитися, але навряд чи все буде безкоштовним. Уже зараз застерігають лікарі. Ліки в нас дуже дорогі, таким як ми не по кишені. Діти допомагають. В опорних лікарнях мають обладнати сучасні приймальні відділення для екстреної допомоги. Наш місцевий бюджет не потягне сам купити комп'ютерний томограф. Заступниця міністра охорони здоров'я каже, для опорних лікарень дорогі обладнання будуть купувати державним коштом. Поставити таке тяжке обладнання, як МРТ і ангіографи. Тобто це близько 90-100 одиниць державним коштом, не місцевим. Щоб не розпорошувати кошти, і визначили ці 220 опорних лікарень. А от доля решта медзакладів – на розсуд місцевих влад. Уже зараз зрозуміло, що після другого етапу реформи близько 500 лікарень отримують фінансування ще мізерніше, ніж зараз, бо не відповідають вимогам Національної служби здоров'я. Там готові платити лише за якісні медичні послуги, за принципом «гроші ходять за пацієнтом». Залишилося ще створити умови, за яких пацієнти зможуть тих лікарень дістатися українським бездоріжжям. Ірина Маркевич, Андрій Романок, Спецкор 2+2.